Софія готується до ЗНО самостійно, користується книжками та інтернет-ресурсами. Розповідає, у таких заняттях є недоліки, бо немає кому перевіряти вивчене. Раньше, когда это контролировал репетитор, учитель, это все, конечно, прекрасно. Очень важно самодисциплина, заставлять себя что-то делать. Нужно себя приучать к тому, чтобы это было систематично, регулярно, желательно каждый день. Ну, примерно 4-5 часов. Довелося змінити формат занять і репетиторам. Тепер учні на онлайн-зв'язку. Крім таких уроків, роблять ще чимало завдань. Получается, что они чаще в неделю занимаются, да, выделяя еще какое-то время для домашнего задания. Это я считаю как оптимальный вариант, потому что таким образом каждый день какое-то повторение, какая-то практика. В Україні з датами проведення ЗНО вже визначилися. Основна сесія ЗНО відбудеться з 25 червня по 17 липня. Дві сесії пробного ЗНО пройде 15 та 17 червня. Додаткова сесія для тих, хто з якихось причин не потрапить на основну, відбудеться з 28 липня до 11 серпня. Формат проведення для випускників не зміниться. До того ж, розробляють алгоритми щодо санітарної безпеки під час тестування, дотримання соціальної дистанції та носіння масок, за можливості рукавичок. А перед такими іспитами мірятимуть температуру та дезінфікуватимуть приміщення. При проведенні зовнішнього незалежного оцінювання в аудиторії є 15 випускників і 2 інструктори. Тобто там збережена соціальна дистанція, і ми розраховуємо, що мережа закладів освіти, в яких буде проводитись зовнішнє незалежне оцінювання, це 1578 закладів. Та певні поступки будуть. Але маю однозначно сказати всім учасникам, щоб вони не хвилювалися з цього приводу, тому що, по-перше, в тестових зошитах надмало завдань останнього семестру, тому що, в принципі, відповідно до навчальних програм, там здебільшого є повторення. Порогові бали вищі наймовірніше знизять. Вступна кампанія триватиме понад місяць. Документи можна буде подавати з 13 серпня. Валерія Семічихіна, Володимир Безоблюков, інформаційна програма «Дзеркало».